Святе Письмо говорить, немає більше тієї любові, як коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Ця самовіддана любов до своїх рідних і близьких, до сусідів, земляків і усіх співгромадян перетворює на героїв сьогодні багатьох українців. І з одним із таких своїх героїчних синів Кривий Ріг прощався сьогодні назавжди. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, передаю вам цей прапор як символ держави, за якусь вірність до кінця боровся ваш чоловік. Сьогодні Володимир Ришко востаннє зібрав рідних, друзів та колег. На алеї героїв центрального міського цвинтаря вони прощалися з героєм та молилися про упокій його душі. Ще молимося за убієного воїна, упокоєної душі його, раба Божого Володимира, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи помилуй. У мирний час Володимир Ришко був прихідником на шахті КЗРК. Після початку війни став на захист батьківщини. 21 березня у селищі міського типу Новотошківське на Луганщині командир інженерно-саперного відділення 17-ї танкової окремої бригади, молодший сержант Володимир Ришко, віддав своє життя за Україну. Царство Небесне, рабу Божому новопредставленому Володимиру, нехай Господь благословить і усім тим нашим солдатам і воїнам, які загинули, боронячи землю нашу від усіх цих людей, які прийшли знищувати нашу країну, нашу землю, нашу церкву, наш народ, нашу культуру і наше життя. Сьогодні ще один криворізький герой помандрував у засвіти, лишивши по собі світлу пам'ять і вдячні молитви тих, над ким він намагався собою закрити небо. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький. Цей день.